Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво просимо на мій канал. Мене звати Оксана. Сьогодні я на пленері у місцевому парку. Він знаходиться у Каліфорнії, у місті Сан-Гозей. Я живу недалеко від цього парку, і тому мені зручно малювати саме тут. У попередньому пленерному відео було кілька запитань про папір і мій етюдник. Сьогодні я використовую папір англійської компанії Bockenford. Це гарна компанія. Вони виробляють бавовняний папір, але у цьому конкретному альбомі папір з деревної целюлози, і він хорошої якості. Тепер я покажу вам мій етюдник. Він тримається на штативі, і до цього штатива приєднується планшет. Ви бачите назву на екрані. Планшет N-Plane Air Pro. Це американський бренд. Видно адресу сторінки, де можна уважніше все це роздивитися. А також до цього етюдника є спеціальна поличка, щоб покласти фарби та пензлики. У цій поличці є отвір для склянки з водою. Для мене цей етюдник дуже вдалий. Ось так все це виглядає. Місце, яке я знайшла, спочатку здавалося гарним, але потім сюди почали ходити люди. Багато з цих людей розмовляють по телефону або слухають музику. Я не хочу, щоб YouTube перешкодив моє відео через цю музику. І тому сьогодні не буде оригінального звуку. Я завжди ношу 2 склянки для води. Вони гумові, легко складаються. Якщо когось цікавить, це фірма Faber-Castell. У пошуку напишіть Faber-Castell Water Cup. Щодо фарби, якщо ви давно дивитесь мій канал, ви вже бачили цю палітру. Насправді, неважливо, яка у вас марка фарби. Ми використовуємо те, що маємо. На кшталт, коли у вас у палітрі є хоча б 3 кольори якогось професійного бренду, то цього достатньо. І це жовтий, червоний та синій. Що стосується пензликів, сьогодні я поспішала і не перевірила свій рюкзак. На щастя, у моєму пленерному рюкзаку завжди є набір фарб і пензлів Escoda. Тому сьогодні я використовуватиму лише 2 пензлі. Один за номером 12, Колінський Соболь. Це м'який пензлик, він набирає багато води. Здебільшого він використовується для початку малювання акварелю. І другий пензлик, синтетичний, їм малюють деталі та тонкі лінії. Його зазвичай використовують наприкінці. Було ще таке питання, як краще малювати акварелю, стоячи чи сидячи. Це індивідуальна річ. Я частіше малюю стоячи, тому що я занадто часто відхожу від роботи, щоб подивитися з відстані. Але можна малювати і у стаціонарному положенні. Сидячи, різні художники мають різні звички. Я сьогодні спробую малювати сидячи, але я впевнена, що колись мені доведеться піднятися, може навіть кілька разів. І це незручно робити, бо треба вилазити через етюдник, і тому мені особисто зручніше малювати стоячи. Це ще залежить від віку та фізичних можливостей. Якщо важко простояти час або більше, звичайно краще малювати сидячи. Я часто говорю у своїх відео, що якщо ми не заробляємо багато грошей на своїх роботах, то хоча б сам процес потрібно робити якомога приємнішим. Нещодавно надійшло ще одне цікаве питання. Щоправда, воно було на одне з моїх старих відео. У моїх роботах я іноді роблю малюнок, а потім починаю наносити акварель, а іноді навпаки. Спочатку я роблю акварельне тло, а потім поверху малюнок олівцем. Запитання, як правильно і від чого це належить? Можливо, хтось гадає, що вони знають правильну відповідь на це питання. Я знаю декілька художників, які впевнені, що потрібно робити малюнок, міркувати над композицією, робити кілька ескізів. Але я також зустріла багато художників, які про це навіть не думають. Вони просто беруть акварель і починають малювати.
Мені здається, що всім потрібно задавати собі питання про те, що ви робите і для чого ви це робите. Якщо ви хочете витратити годину на те, щоб зробити гарний малюнок, гарну композицію, все продумати, то ви не акварелист. Якщо ви хочете просто малювати акварелью, то ви будете намагатися тратити час на акварель. Так, можливо, композиція буде не така гарна, і малюнок буде не такий гарний, але ви доведете роботу до кінця і отримуєте задоволення від того, що малюєте акварелью. Якщо ви прочитаєте якусь книжку з композиції, то ви побачите, що зрештою композиції немає межі. Немає такого ідеального варіанту, який можна назвати повністю правильною композицією. Це не наука. Кожен має свою правильну думку, і вам треба вибрати, яка думка правильна для вас. Отож, мій підхід до композиції. Коли я починаю розміщувати предмети на аркуші паперу, я пам'ятаю кілька правил. Я намагаюся не робити більше 2 ліній паралельних горизонту. Я намагаюся мати більше ліній, які йдуть під кутом близьким до діагоналей. Я намагаюся не мати ліній, які йдуть чітко в кут або всередину аркуша. Це трапиться, наприклад, коли я малюю гори, чи коли я хочу розмістити масу дерев на тлі. Я думаю про те, якою повинна бути хвиляста лінія, що описує верхівку цих гір або дерев, щоб вийшов цікавий дотик з небом. І цю криву лінію я починаю з 1/4 аркуша з одного боку і доводжу її в інший бік на 1/3 аркуша. Між цими 2 точками, початковою та кінцевою, буде спонтанна крива лінія. Але загалом ця лінія йтиме під нахилом. Так як це тло, то кут буде невеликий. Коли я малюю предмети ближчі до центру композиції, то й кути роблю різкішими. Сьогодні на відео ви все це бачите. Я зробила малюнок після того, як висохло тло, і в процесі все це виглядатиме так, як ніби я і справді спонтанно малюю. Але насправді я думаю про те, куди і під яким кутом йдуть ці лінії. Коли загальні маси намальовані, я починаю додавати деталі. Але все одно я намагаюсь не робити лінії паралельні горизонту або чітко вертикальні. І ви це бачите, коли я малюю стовбури дерев та їх гілки. Лінія зіткнення берега та води – це взагалі окрема історія. Якщо берег такий, як тут, під кутом наближається до мене, то треба вирішити, де цей вигін буде починатися. Як правило, вигін треба починати з 1/3 аркуша. Головне не починати з центру. А також обрій ніколи не проводять по центру. Ніколи не кажи ніколи, так? Всяке буває. Але вважається, що якщо горизонт йде центром, то це візуально ділить роботу на 2 частини. По горизонту можна розрізати роботу навпіл і вийде начебто їх 2. Вважають, що у гарній композиції таких ділянок не має бути. Усі елементи мають бути пов'язані так один з одним, що якщо відрізати якусь частину, то буде відчуття, що в цій картині чогось не вистачає. Але все-таки я хочу вам нагадати, що незважаючи на всі правила, якщо розглянути роботи відомих класичних майстрів, то ви побачите, що вони дошивали полотна, вирізали в полотнах дірки, вклеювали латки та відрізали краї. Тож навіть відомі художники не справлялися з ідеальною композицією з першого разу. Що ж казати про нас? Я впевнена, що ми маємо повне право помилятися. Коли з якоїсь причини
я вирішую спочатку зробити тло акварелью, а потім малюнок, то я враховую, як висохне акварель. Якщо вийде якась цікава пляма або білий пропуск, то я малюю так, щоб залишити ці гарні плями. Тоді я можу відійти від правил і звести лінію дерев усередину аркуша. Якщо так вийде, то з протилежного боку я роблю якісь яскраві важкі елементи. На мій погляд, це дає рівновагу. Створення першого шару акварелі – найприємніше заняття. Це може зробити кожен. Але потім потрібно набратися терпіння і дочекатися повного висихання фарби. Під час пленерів це одна з проблем. Вдома, коли я користуюся феном, це займає 1 хвилину. Але тут мені потрібно чекати хвилин 30, а іноді більше. Я ніколи не маю цього часу. Я чекаю близько 15 хвилин, а потім продовжую малювати. Іноді я красиво закінчую акварель, а іноді все псується, бо перший шар не до кінця висох. Так буває з кожним пленером. Сьогодні також. Мені потрібно вибирати, чи малювати так, чи ніяк. Я обираю так. Це означає, що мій папір не зовсім висох, але я продовжуватиму. У мене зараз вечір, близько до заходу сонця. Світло змінюється дуже швидко. На задньому плані я зробила дерева прохолодними. Для цього я додала синю фарбу. Найкраще використовувати ультрамарин, тому що він притупляє яскравість інших кольорів. І тут може бути ще одна проблема. Потрібно дочекатися повного висихання тла дерев. Ви бачите, що я цього не роблю. Не маю часу. Коли я починаю малювати дерева, які ближче, я використовую синтетичний пензлик. На ньому небагато води. Тоді фарба буде густіша, і тоді вона не буде змішуватися так сильно з вологою фарбою на тлі. Хтось запитав мене про використання негативу в акварелі. Я використовую негатив у цій роботі. У цій техніці я малювала акварелью дерева та гілки. Це коли самі гілки не малюєте, а малюєте все навколо них. Наприкінці ви бачите їх так, ніби вони профарбовані білою фарбою. Можна їх так і залишити білими, а можна нанести ще якийсь колір. Ці дерева називаються евкаліптами. Як бачите, вони мають майже білий стовбур. Ми назвемо ці білі гілки негативними, а потім потрібно додати кілька позитивних гілок, що значить намалювати їх поверх зеленої маси. Сонце вже сіло, тіней немає, але це не важливо. Я завжди малюю тіні, тому що дерева потрібно заземлити. Це виглядатиме краще. Якщо мені потрібно зробити тінь на жовтому фоні, то я використовую фіолетовий. Жовтий і фіолетовий – протилежні кольори. Для створення тіней часто використовують саме протилежні кольори. Як ви бачите, я вже наприкінці цієї роботи ще малюю деякі деталі. У правому куті було багато гілок, це відволікало увагу. Тому я їх затініла. Ми їх бачимо, але вони не такі яскраві. У мене залишилося кілька хвилин до кінця цього відео. Я хочу використати цей час, щоб подякувати всім, хто додивився його до кінця. Мені шкода, що я не відповідаю на коментарі так швидко, як я це робила раніше. Але я хочу, щоб ви знали, що я читаю всі ваші коментарі. На кожен коментар я незабаром відповім. На цьому я прощаюся з вами. Сподіваюся, ви всі пристосувалися до світового стресу і перебуваєте у безпеці. Всього найкращого
і чекаю вас на моєму каналі. Па-па!